Пане господарю, можна колядувати? Можна, заходьте. В темну нічку над Віфлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила. Пречиста діва, свята невіста, вертепі бідному синочка зродила. Спи, Ісусе мій миленький, спи ти, зіронько моя, твою долю мій маленький, тобі співаю я. А на цьому слові бувайте здорові. Ви ще не даєте чи що?